Що означає електронні сервіси? Боротьба з бюрократією є боротьбою з корупцією. Комп'ютера не беруть хабарів. Комп'ютера не заставляють стояти в чергах. Електронна система і електронні сервіси – це найкращий шлях, яким чином донести послугу до громадянина якомога швидше і якомога дешевше. І те, що зроблено Міністерством юстиції України за останні півтора року в частині реальної боротьби з корупцією, дебюрократизацією і дерегуляцією, заслуговує на повагу не тільки з боку іноземних експертів, але й заслуговує на повагу багатьох громадян країни, які накінець-то отримали можливість не витрачати десятки днів, не платити хабарі, а просто через електронну систему від по спрощеній моделі зайти і отримати будь-яку довідку і будь-які відомості про реєстрацію. Уряд це питання тримає на постійному контролі, саме тому на минулому засіданні уряду 4 голови адміністрації отримали догану і ще майже 10 отримали попередження. Попередження у зв'язку з тим, що керівники відповідних областей невчасно підключились до електронних сервісів. І сьогодні я буду мати розмову з головою обласної адміністрації, і я перший зацікавлений в тому, щоб догани з цих керівників адміністрації були зняті. Поясню чому. Тому що чим швидше вони підключаться до електронних сервісів, чим швидше громадяни країни і Чернівеччини, Запоріжжя, Хмельниччини, Рівного і інших областей, де йдуть певні процедурні зволікання з підключеннями, вирішать цю проблему, ну, тим швидше її буде знята догана і тим швидше громадяни країни отримують на кінець-то доступ до цього сервісу. Для нас це вкрай важливо. Для нас це важливо, тому що це перше – відсутність корупції, друге – відсутність черг, третє – відсутність зволікання часу, четверте – це дешево для громадян країни, п'яте – це дуже робиться швидко і точно, шосте – саме за передачі цих функцій на місця місцеві бюджети отримують додаткові кошти. І це ще одне джерело доходів для місцевих бюджетів. Тому для нас це важливо, а те, що сьогодні ми запроваджуємо електронний сервіс, а точніше видачу свідоцтва про народження дитини безпосередньо в пологовому будинку, це ще один крок до цього. Не треба вже їздити в ці ракси, закси, чекати, зволікати свій час, а просто зразу після народження дитини можна отримати це свідоцтво. Вітаю вас ще. Цукан Матвій Вікторович. Так. Вітаю вас ще. Зводиться, так. Да. І Силантьєва Тетяна Романівна. Так. Вітаю вас ще. Щиро вітаю. Так, батько свідоцтво. Дякую.